Слава Україні! Шановні мешканці і захисники півдня України! Противник продовжує тактику артилерійсько-мінометних обстрілів та ракетних атак по наших позиціях та населених пунктах з мирними жителями. Активних дій не веде, намагається закріпитися на своїх рубежах оборони. На світанку з реактивних систем залпового вогню «Смерч» обстріляно Нову Воронцовку та Високопільську громаду Херсонщини, а також Висунськ на Миколаївщині. Уражені житлові будинки, об'єкти соціальної інфраструктури та сільськогосподарські угіддя. Даних про постраждалих нема. В Заградівці двоє місцевих мешканців під час польових робіт підірвалися на касеті від ворожого реактивного снаряду. Один загинув на місці, другого численними осколковими пораненнями доправлено до лікарні. На Миколаївщині з вечора продовжувалися обстріли Широківської громади. Суттєвих руйнувань та постраждалих немає. А після влучань на території Кусурубської, Первомайської, Воскресенської громад є пошкоджені і зруйновані будівлі, але без постраждалих. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами при виконанні вогневих завдань за ніч відмінусовано 36 рашистів, 2 гармати гаубиці, 2 РСЗВ «Ураган», 2 танки, 6 одиниць спеціальної та іншої броньованої техніки, ще один склад з боєприпасами. Військову операцію на острові Зміїному завершено. На гелікоптері доправлено на острів прапор України. Корабельне угрупування ворожого флоту з одного великого десантного корабля, 3 надводних і 1 підводного ракетоносців мають разом на поготові 28 ракет типу «Калібр» і продовжують блокувати судно «Пласт» в територіальному морі і виключний морський економ в зоні України. Не нехтуйте повідомленнями про повітряну небезпеку. Пильнуйте ситуацію і дії підозрілих осіб. Інформуйте компетентні органи, не наражайте себе і близьких на неприємності і біду. Не відвідуйте заборонених зон та об'єктів, не чіпайте підозрілі і небезпечні предмети. Інформуйте про таке відповідні структури, не розголошуйте відомості про діяльність та переміщення наших підрозділів. Не допомагайте ворогу, вірте в сили оборони, тримаємо стрій, все буде Україна!